Всі у масках, трішки схвильовані, бо настає мить, на яку так довго чекали. 300 новобранців Київського військового ліцею від ранку вишикувалися на плацу. Цьогорічний перший дзвоник, як і 7 попередніх років, розпочали хвилиною мовчання в пам'ять про українських героїв, які загинули, захищаючи схід України. Навпроти ліцеїстів не менш схвильовані батьки майбутніх військових. Юрій зі своєю дочкою Вікторією приїхав з Умані на свято до свого першокурсника. Давно так не хвилювався, як сьогодні. Аж тіпає. Ну, приємне хвилювання. Гордий за сина. Поки, слава Богу, ось 5 днів тут, 5 разів дзвонив, кажу, ну як, папа, все нравиться. Я рада за нього, він буде хоробрим, він буде сильним. Поміж майже 300 курсантів на плацу 25 дівчат, які теж хочуть пов'язати своє життя з військовою справою. Перший дзвоник відлунав, а тепер до класів. Після урочистостей емоції не вщухали. Дисципліни будеш дотримуватися? Це, знаєш, головне питання до всіх. Так, та дисципліна – це обов'язок ліцеїсти, типу, дотримуватися дисципліни, бути охайним, причесаним, побритим, все би було добре. Надіємося, що перспектива вся впереді. Молодим вперед, хай вони перспективно, в них майбутнє нашої держави і всього остального. Першокурсниця Вероніка впевнена, що зробила правильний вибір. Ще хотіла поступити після 7 класу, але трохи сумнівалася. Після 9 вже вирішила, що це точно моє. Хочеться захищати кордони своєї рідної України. Має великі плани 15-річний Тимур. Попереду хлопець каже, складне навчання, але майбутній результат надихає. Хочу бути великою людиною, якщо чесно. Хочу досягти висот, як у кожного хлопця. Стати головним. На перший дзвоник до ліцею прийшов випускник 1980 року, а нині віце-прем'єр-міністр Олег Уруський. Перші погони – це є перші погони. Вони до багато чого зобов'язують, і тоді багато над чим думалося, переживалося, але зрештою все склалося найкращим чином. Під час першого дзвоника дає настанови начальник військового ліцею, герой України Ігор Гордійчук. Він ветеран російсько-української війни. 2014 року командував операцію із взяття під контроль стратегічної висоти Савур-Могила. Був тяжко поранений під час виходу з Іловайська. Ми подаємо приклад керівництву сумлінного виконання. Кажу, ви обіцяли, виконуйте. Клялись, дотримуйтесь, присягали, служіть українському народу. Мирослав Солонар, Іван Лємехов, 5 канал.